Перед тренуванням 18-річна Кароліна ретельно шнурує взуття, одягає спеціальну спортивну форму і бере пневматичну гвинтівку. Такий ритуал у дівчини щодня. Так вона налаштовується на влучну стрільбу, розкриває секрети спортсменка. Коли я надіваю курточку, у мене устойчивість ще лучше становиться, тому що я бачу різницю без неї і з нею. І так намного удобніше, і багато спортсмени теж так роблять. На останніх змаганнях у Львові Кароліна посіла друге місце в командному і особистому заліках. Тепер, каже спортсменка, вдома працює над своїми слабкими місцями. У мене вже є навики, у мене є техніка, мені більше психологія потрібна, щоб себе успокоїти. І якщо я себе успокою в потрібний момент, то все буде нормально. Відпрацьовувати влучні стрільцям допомагає електронна мішень SCAD. Кожен постріл відображається на комп'ютері. Цей тренажер не лише заощаджує патрони, а й вдосконалює техніку прицілу, стверджує тренерка-спортсменки Ольга Закапко. На комп'ютері показується прицеливание стрелка. Это как лазер, который направлен в мишень, а на компьютере выводится прицеливание. И даже видно по цветам линий, вы покажете, это момент до выстрела, во время и после. А ось так готується до тренування дворазовий чемпіон національної першості 14-річний Іван Мартино. Він обережно дістає зі скрині малокаліберний пістолет і акуратно налаштовує його на стрільбу. На турнірі у Львові юнак встановив свій особистий рекорд. Набрав 565 очок за 60 пострілів. Я виступив добре для себе, впав свій розряд к 565, був найкращий мій результат. И занял первое место в миксе на позапрошлых соревнованиях и на прошлых первое в личном старте. Свій внесок у перше загальнокомандне місце дніпровських спортсменів зробила і майстерка спорту Олександра Парфенюк. Однак в особистому їй трохи не вистачило холоднокровності, аналізує свій результат дівчина. Наверное, больше всего это собраться морально и анализировать, как бы что ты делаешь, либо когда не получается, понять, что ты делаешь не так, остановиться, чтобы это исправить. Зараз дніпровські стрільці тренуються щодня по 3 години. Спортивний сезон для них ще триває. 14 листопада у Львові на них чекає дорослий чемпіонат України. А в грудні у місті Лева пройдуть всеукраїнські юніорські змагання. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Опенюз, телеканал «Відкритий».